коли мені надають останнє слово, да? Тепер, коли я ледве можу говорити. Тобто, суд вирішив показати, що вони мають владу над людьми, і пішов тиждень на те, щоб відсвяткувати спокійно 8 березня, побухати, погуляти і нічим не паритися. Це тоді, коли я вас просила зробити все як можна швидше. Зараз, коли в мене тиждень сухої голодовки, да, ви вважаєте, що це нормально. Показали молодці. Якщо ви хочете показати, які руські фашисти і як вони вміють вбивати людей, то в принципі у вас все добре виходить. Досить непогано. Це не мої адвокати просили мене голодувати. І вони зробили все можливе, щоб мене захистити. Моя команда адвокатів просто чудова, в Росії найкраща. Фейгін, Полозов, Новіков – це, по-перше, спеціалісти, по-друге, справжні люди, які борються в Росії з тим, що тут відбувається. Ви зараз закидаєте у в'язниці тих людей, які приходять мене підтримувати в Росії. Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть і стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язниці, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо. Проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Да? От вам моє останнє слово! Всім добре видно? А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест. Сказати о том, що нас били, это нічого не сказать. Нас убивали, нас розстрілювали, нам ламали кості. Нас били не только руками и ногами, но и прикладами и подручными средствами. Особенно проявила себя хорошо Надежда Савченко, которая сейчас находится в Воронеже, арестованная. Лично она предлагала всю нашу группу сдать на органы, чтобы заработать денег. Лично она предлагала расстрелять нас, когда они не согласились сдавать нас на органы, чтобы не тратиться на нашу доставку в СБУ. Лично она всячески пыталась нас уничтожить и лично принимала участие в садистских выходках, и избивала нас, била с разными присказками и приговорами.